Живі кукли у величезних коробках, розмовляючий глобус, ведучі у сяючих фраках. Дійство на сцені 4-ї школи сьогодні було незвичайним. Організатори навіть задіяли у святі ростових звірів. Синій ведмедь дарував квіти, помаранчевий слідкував за звуком, білий азартно плескав, а позитивна бджілка організовувала глядачів. Ми привітаємо гостей, дорогих учителів, дорогі малиші. Та чого ж ви хороші? Повезло вчителям, що діти ці прийшли к нам. Не один раз цього дня у залі лунало слово «клятва». Малята обіцяли слухати вчителів, вправно готувати домашні завдання, поважати старших, дружити з однолітками. Батьки погоджувалися допомагати у всьому, а священник порадив при будь-яких обставинах залишатися людьми. Я желаю вам благосвятого дня, щастя, добра, здоров'я, тілесного і духовного. Малята були не тільки глядачами, вони активно відгадували загадки, брали участь у невеличких спортивних змаганнях, намагалися навчити відомим командам казкового іграшкового собаку і навіть станцювали свій перший шкільний вальс. До своїх кімнат три перших класи розходилися у захваті, наздоганяли один одного, ділилися враженнями, сперечалися. За партами більшість заспокоїлась. Мені подобається школа і рисувати. От мені подобається в школі все. І фізкультура, і інформатика. Мені все подобається. Мені тут подобається клас. Ну, мені фізкультура, англійське, математика. Мені більше подобалось, як ми вішали шарики на доски, робили рисунки і робили конкурси. В кожному класі разом із дітьми знаходились батьки та рідні. Кажуть, свої перші кроки в школі не згадували. В цей час думали лише про дітей, навіть хвилювалися більше за них. Каждый родитель идет в школу и надеется, что его ребенок будет самым умным, самым талантливым и самым успешным в школе. И точно так же и я, как мама, вела своего ребенка именно с таким настроением и с такими чаяниями. Волнуетесь? Волнуюсь. Вчителі виглядали найврівноваженішими. Таких малят кожна бачить в житті не вперше, тому спокійно розпочинає урок. Тепер ви – настоящі школьники. І по праву повинні гордитися цим званням. Ось таким видалося 14 вересня у першокласників, їхніх батьків та вчителів у 4-й школі. За старим календарем саме цього дня учні поверталися з канікул до занять. З новими силами та натхненням. Олена Харіта, Дмитро Коробков. Новини. Телекомпанія «Луч».